Отже, я пов'яжу дві теми: голосування за бюджет, як голосували, і оці 200 справ. Виходить, що одні бізнесмени, друзі Коломойського, просто інші бізнесмени в Україні, вони голосують разом з «Слугами народу» за бюджет, а проти Ахметова знаходиться 200 справ. Чи не є це таким дуже помітним різним ставленням до бізнесменів, великих бізнесменів і впливових на політику в Україні? Пане Руслане, що ви вбачаєте в цій різниці? Боротьба за енергетичні напрямки, коли в одного монополіста, олігарха вугільна галузь, в другого енергетична галузь. Ясно, що там вуха Коломойського. У одного і та інша. І та інша. Чекайте, ми ще й Центренерго можемо згадати, правда? Так, Центренерго – державна компанія. Інша річ, хто її контролює. Ну, власне, про впливи говоримо. До речі, в ваші часи контролював пан Кананенко, який був депутатом. Дозвольте закінчити. Отже, йде зараз формування пулу народних олігархів і пулу поганих олігархів. Ну, будеш РНБО встановлювати, який олігарх народний, заслужений, ну, визначати, будуть. Ну, от комусь дадуть заслуженого, а комусь скажуть, ні, ти не заслужений. Насправді, боротьба йде в цьому напрямку, ніхто не хоче здаватися, ніхто не хоче посуватися. Це, на превеликий жаль, дуже подібно до системи путінської. Свого часу, коли Путін прийшов до влади, він сформував свій пул своїх олігархів, які підпорядковувалися виключно йому. Всі решти, які ми не підпорядковувалися, були, скажімо так, вліво-вправо. З точки зору бюджету, два слова, буквально два слова, це кожний бюджет має свою філософію. Бо це фінансовий документ на рік. Цей бюджет, цьогорічний, філософія цього бюджету, на мій погляд, ну, частково утопічна, частково не відповідає реаліям.